Німецька поліція затримала 28-річного вихідця з Росії. Його підозрюють в організації вибухів біля автобуса німецького футбольного клубу «Боруссія» у Дортмунді 11 квітня. Тоді внаслідок інциденту постраждав захисник Марк Бартра. У прокуратурі певні, зловмисник не був екстремістом, діяв суто з корисних міркувань. Зокрема, хотів заробити на знеціненні акцій клубу внаслідок вибуху.